справжнім другом для всієї родини може стати пес породи Басенджі. Ця тваринка мила, розумна та доброзичлива. Головна її відмінна риса – вона не гавкає. Але це не означає, що Басенджі зовсім мовчазні. Іноді за бажання вони видають унікальні, властиві лише цій породі звуки, схожі на спів. А ще песики Басенджі – великі любителі поспати. Їх буквально потрібно розштовхувати вранці, щоб витягнути на прогулянку. Для мільйонів людей у всьому світі ці чотирилапі друзі – улюблені домашні собаки, які люблять комфорт і увагу, за що їх прозвали собаки-кішки. А ще песиків-мовчунів цінують за веселу вдачу, життєрадісність і особливу поведінку, яка багато в чому справді нагадує звички котика.